Євромайдан – хроніка відчуттів. Одноіменна книга невдовзі з'явиться на книжкових полицях Івано-Франківська. Видання систематизує розповіді та переживання драматичних подій у Києві від 5 українських письменників. Це Тарас Прохасько, Юрій Андрухович, Юрій Винничук, Сергій Жадан та Іван Цепердюк. Над створенням такої книги працює група місцевих молодих видавців. Попередній варіант обкладинки книги символічний. На світлині зображена дівчина у вишиванці із зав'язаними очима. Дівчина, яка зшиває прапор, вона показує, що незалежно від того, що і схід, і захід, вони як-не-як є різними. У нас є відмінності, і від них нікуди не втечеш, але все ж таки ми єдині. І навіть події останніх днів показують, що навіть ті, хто розмовляють російською мовою, вони все одно можуть бути за Україну. Видавці кажуть, публіцистичні тексти залишають максимально наближеними до стилів, якими володіють їхні автори. Переконані, літератори зазвичай пишуть щиро та від душі. За такими текстами, за есеями, можна побачити цю щирість і можна побачити, що письменнику не заплатили за те, щоб він це писав. Можна побачити, що він вкладав туди свої якісь ідеї. Можна побачити, що за окремі із цих фактів, які там подані, він би, скажімо, в альтернативному всесвіті Януковича міг би потрапити за грати. Літератор Тарас Прохасько зізнається, гадки немає, які саме його тексти потраплять у книгу. Каже, не лише письменники, але й всі люди у революційний час переживають неабияке емоційне потрясіння, а майстри пера мають змогу його професійно відтворити на папері. Всі ці тексти написані дуже особисто, тому що, власне, в таких подіях писати відсторонено неможливо. Вони є чистими, щирими, і вони потрапляють, власне, у цю загальне співпережиття, яке є у суспільстві. Книга «Євромайдан. Хроніка відчуттів» з'явиться у міських книгарнях вже у березні. Видавці жартують. Можливо, колись аналогічну збірку надрукують і представники так званого антимайдану. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на Важі.